Ажіотаж через націоналізацію Приватбанку. Люди масово знімають гроші. Готівки не вистачає, тож у багатьох – порожні гаманці. На тих, хто днями планував розрахуватися у магазинах АТБ карткою, чекав неприємний сюрприз. Термінали не працюють. Ситуація сложна сложилася ще в п'ятницю 16 числа. Около половини магазинів АТБ по всій території України були лишені можливості проводити оплату с помощью платежных терминалов и карт. Ситуация такая сложилась в связи с серьезной поломкой в серверах предприятия. Сегодня, скажем, ситуация уже лучше. Ну, предположительно, в течение пары дней восстановится возможность расплачиваться картами. У прес-службі запевняють, це ніяк не пов'язано із націоналізацією найбільшого банку країни. Їдемо до одного з магазинів мережі. В даний момент ця проблема устранена і во всіх магазинах нашої сети Дніпропетровська термінали зараз працюють. Йде оплата по безналічному рахунку. Втім, таблички з написом «Термінали не працюють», прибрати не квапляться. Пані Галина саме через них не використала картку для розрахунку. Там надписи на кожній касі, об'явлення висять на кожній касі. Воно і вчора висіло, це об'явлення, тому не знаю, може воно вже не актуальне. А от у пана Геннадія дещо інша ситуація. Продавець сказав, що термінал не працює, все. Рахунок тільки на личному дні. Дивно, але у пана Сергія таких проблем не виникло. На касі розплачувався карточкою. А счет банка. Все получилось? Да, все получилось, да. Наймудріше рішення прийняв пан Микола. Зняв гроші з банкомату, перш ніж зайти до магазину. Каже, щоб підстрахуватися. Ну, два дні не було розрахунку по карточці. Ви думаєте, сьогодні теж? Ну, я думаю, що так. Відповідь офіційних представників АТБ та досвід покупців відрізняються. Тож надамо глядачам зробити висновки самостійно, ба навіть навідатися до найближчої торговельної точки та перевірити все на собі. Юлія Трофімова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.